Як санкції, на вашу думку, б'ють по Росії, і які перспективи економіки Росії згідно з цим санкційним планом, санкційною стратегією Євросоюзу і Америки? Ну, вже зараз очевидно, що навіть ті санкції, які зараз є, вони мають вплив на російську економіку. Да? Прогнози там інфляція за 20%, падіння за 10%. І це при тому, що військових якихось там воєнних дій на території в Росії не відбувається. Вся війна йде отут, в Україні. Це у нас розбивають інфраструктуру, дома і так далі. Да? В Росії ж там, ну, заводно. Може, щось в прикордонних районах щось відбувається, але за великим рахунком ніхто не бомбить не Москву, не Петербург, там мир. І це, можна сказати, в якомусь смислі феноменальний показник, що за таких ось умов у них таке економічне падіння, така інфляція. Але я думаю, що це тільки квіти, ще будуть, результати ще гіршими. Колись на початку цього конфлікту і цієї війни, я казав, що Росія повернеться в 90-ті, коли є суцільне економічне зубожіння, скажімо так. Але по-справжньому буде боляче, коли вимкнуть Росію від експорту нафти та газу. От тоді їм вже буде погано. Хочу нагадати, наприклад, що Радянський Союз, да, він же ж завалився дуже швидко. Була війна в Афганістані, тоді Штати і інші країни ввели санкції на Радянський Союз, що не можна було ніякі технології експортувати і так далі. Зерно не можна було експортувати в Радянський Союз. 86-го року, коли ціни на нафту впали, по суті, Радянський Союз втратив дуже важливе джерело твердої валюти. І після 86-го року, коли ці ціни впали, да, Радянський Союз проіснував вже не так багато, 5 років. Це при тому, що радянська економіка, вона була набагато більш закритою, да, вона особливо не торгувала ні з ким. А тепер от подивіться на російську економіку, там чіп якийсь електронний. Росія ж його не виробляє, де його взяти? Корея не дасть, Тайвань не дасть, Штати, Європа не дасть, може Китай дасть, але Китай ще подумає два рази, чи треба їм це. Якась там частина для машини, да? Якесь колесо чи мотор, да? Ну, хто їм дасть? Через це, я думаю, що вони будуть великі проблеми. Хотілося, щоб ці санкції працювали швидше, але економіка, вона дуже така інерційна, речі. Це ще максимальний ефект, на жаль, буде набагато пізніше. Ну, ви можете дати мені хороший заголовок? Санкції доженуть Росію через? Я думаю, за рік. За рік? Ну, це не буде ще Радянський Союз 91-го. За рік це буде якась серйозна криза. Що буде через рік? Ну, буде набагато масовішим безробіття, буде падіння доходів на 20-30%. Буде, ну, досвід буде порівнюваний з тим, що в Росії було на початку 90-х.